Звичайне патрулювання починається з так званого розводу. Кожних 12 годин на 14 автомобільних та піших маршрутів обласного центру вирушають до 40 поліцейських. Перед цим – строєвий огляд, перевірка документів та реманенту. Це рація, гумова палиця і кайданки, газовий балончик і вогнепальна зброя. І ось екіпажі змінюють одне одного, вирушаючи на патрулювання. Першого порушника побачили поблизу міської лікарні. Молодий чоловік перейшов дорогу за 50 метрів від зебри. Під час розмови патрульні фіксують в нього ознаки алкогольного сп'яніння. А вже за 15 хвилин цей факт засвідчують лікарі. Ми спускатись на дещо працівника. Свише 0,2 промілі – це вже алкогольне оп'яніння, вважається. Крім того, ми ще візуально проводимо запах алкоголю зі рта, поведіння, нарушення движення, міміка. Іще декілька формальностей, і поліцейські вручають молодику постанову про адміністративне правопорушення. Тепер чоловік повинен сплатити штраф. У результаті таких своїх дій на цю даного громадянина було складено адмінпостанову про порушення правил дорожнього руху, за яку частина 3 частини 127, за яку передбачена відповідальність штраф у розмірі 163 гривні. Іще одна категорія порушників – це велосипедисти. Ввечері вони ганяють навіть тротуарами, хоча правила це забороняють. А крім того, далеко не всі мають відповідне оснащення двоколісного і знають, як потрібно пересуватися у темну пору доби. Перше правило – це відражаюче світло, тобто, щоб ти був помітний на дорозі. Не робити ніяких різких рухів, їхати тільки з правої сторони метр від бордюра. Обов'язково задній мігаючий ліхтар, передній теж. Ну і бажано мати відражаючі на собі якісь елементи. Ближче до 23-ї на дорогу з'являються і нетверезі водії автомобілів. На виїзді з Хмельницького через це сталося зіткнення. Два автомобілі не змогли роз'їхатися на перехресті. У результаті обидві машини пошкоджені. Поліцейські з'ясували, один з водіїв – нетверезий. Доїм. Отже, вміст алкоголю в крові водія ВАЗу в 11-ро перевищує норму, плюс покази свідків, і патрульні роблять перші висновки. Частина 4, 130, там, знову ж таки, рішення приймає суд, штраф мінімальний від 10-200 і позбавлення права керування – це мінімум на рік. Документи оформлені, далі будуть експертизи і суди та покарання. Сьогодні всі учасники ДТП живі і здорові. Але хто зна, чим закінчиться чергова така ж подія за участі нетверезого водія. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.